Про Петріоти хотіли запитати. Це тема, скажімо так, навколо неї танцюють вже як мінімум 2 тижні. З різних сторін ми чуємо. Польща, деякі країни-члени НАТО, які, ну, європейські, скажімо так, з боку Сполучених Штатів, з боку Генсека НАТО, також звучить ця тема. Власне, Україна, на вашу думку, наближається до отримання цих систем? Це перше. І друге, нагадати, в принципі, які її особливості, скільки їх є в Сполучених Штатах і скільки потрібно нам. Ми завжди наголошували, у нас є протиповітряна оборона, вона не є погана, вона є, можливо, найкращою в Європі, і вона зараз це демонструє, що тими системами, які в нас були, це радянські системи, дещо, можливо, удосконалені, не скажу, що модернізовані, але удосконалені певним чином за роки незалежності український оборонно-промисловий комплекс зробив дуже багато, і, ну, і наші спеціалісти, звісно, я думаю, найкращі в світі протиповітряної оборони, це і радари українські, до речі, які склали єдине радіаційне поле, але протиракетної оборони, тобто тих систем, які все ж таки заточені на знищення ракет, у нас не було на момент 16-го року, і не з'явилися вони в 21-му році, в 22-му. Хоча ми говорили, що є системи Петріот, можливо, за різними схемами надати Україні, можливо, тимчасово розмістити їх на території України. Хоча на той момент, звісно. Ми завжди це говорили з таким присмаком мрійливості, тому що ми розуміли, що політично, якщо нам там кілька десятків джевелінів вдавалось такими потугами, що ну страшне було просто це, начебто, це така зброя, що ну просто може ядерний потенціал Росії перебити. І говорили, що це буде ескалація страшна, і що Путін нанесе відразу удари по Вашингтону і по Берліну. Нічого такого не сталося. І я думаю, що ті розмови, що зараз вони звучать дуже дивно. Що якщо Сполучені Штати передадуть або зараз Німеччина передасть Петріоти Україні, то виникне якась ескалація, і НАТО буде втягнуто у війну. Ну, вибачте, я цього не розумію. Як може виключно оборонна система, яка буде збивати на дальності там 100 кілометрів російську ракету на територію України, а навіть якщо і на територію Росії? Вибачте мене, як ця система може привести до ескалації конфлікту, коли Росія обстрілює цивільну інфраструктуру сотнями ракет? Ну яка ескалація? Вибачте, куди ескалація? Ядерну зброю кинуть на Берлін? Ну не кине Путін ядерну зброю на Берлін, у нього ракет скоро не залишиться. Він іде ва-банк, в нього він Україну не може і близько підійти до що, щоб перемогти Україну, а НАТО, виявляється, боїться цього карлика, який реально нічого не може зробити, окрім пуляти ці ракети. Я цього трошки не розумію, і якщо казати чесно, дуже розчарований саме стосовно Петріотів. У Сполучених Штатах на базах зберігання кілька сотень таких систем, кілька сотень. Вони в різному стані готовності. Ніхто не може сказати, це мають говорити спеціалісти Міністерства оборони Сполучених Штатів або представники відповідних компаній, там Райтон чи інших компаній, які опікуються обслуговуванням таких систем. Але я думаю, що ну 20 комплексів можна було би Україні передати, і це би суттєво змінило ситуацію, тому що на фоні насамсів Ірісте комплексів Хоків, яких з'являється на щастя, все більше і більше. Якраз Петріоти вони би забезпечили вищий ешелон протиракетної оборони. Тобто нам треба пару десятків, я би так сказав. Звісно, це спеціалісти можуть сказати відповідно до того, що у нас вже є. Тобто, це має, ну скажімо так, дуже обмежене коло осіб, знає дійсно, скільки нам конкретно комплексів треба, з якими характеристиками, але я би сказав, що навіть 20 комплексів нам би вже змінили ситуацію.